Всім привіт, вітаю! З'явилося трішки часу зняти відео, та і, чесно кажучи, з'явилось бажання і є настрій. Тому сьогодні знову трішки про все. На цьому тижні заходила в магазин «Аврора», і там по акційній ціні був отакий пральний порошок «Грюнвальд» 350 грам на 4 прання з квітковим ароматом. Ви знаєте, мені дуже-дуже тут сподобався цей аромат, і ціна була хороша – 29 гривень, і тут намальована півонія. От дійсно аромат нагадує дуже саме аромат півонії. Ну так, квіточки і півонія. Хороша ціна була, хороший аромат, і ці пральні порошки, ну ніби відгуки непогані. Чистячий порошок для посуду, ну для інших, такий універсальний чистячий порошок сипучий, він просто жахливий, нікому вам, ну, не рекомендую. Ти бачила, що інші дівчата теж показували цей порошок в своїх відео, там просто ніби якийсь темний чорний пісок з глиною, і, ну, я не знаю, хто таке придумав, хто таке випускає, але чистячий порошок категорично ні. Ну, а пральні порошки ніби непогані. Тому поки що такі відгуки, що рекомендую. Тим більше, що ціна була хороша в «Аврорі». Також я вам показувала, що купила отаку міцелярну воду від «Евелайн». Вже нею користуюся, подобається, і, знаєте, помітила, що навіть ця міцелярна вода має якийсь трішки охолоджуючий такий ефект. Чи то зараз просто в будинку прохолодно, і, знаєте, ну, стоїть то вона не в холодильнику у мене, а в звичайній шафі моїй, в ванній кімнаті. Але, чесно кажучи, от я коли беру навіть цю пляшечку в руки, то якась така прохолода. А коли змиваю макіяж, то ну таке гарне відчуття, ніби, знаєте, ну от дістала я з холодильника щось таке прохолодне і протираю обличчя. Дуже подобається, гарно знімає і тональні засоби, і туш. Тому поки що задоволена і вам рекомендую. Також показувала, що купила отакий лак для волосся в Ватсонці. Крюйдват, чи як так називається. Хороший лак, ну, можливо, для мене трішки засильний. Потрібно було брати більш легкий, там був варіант. Тут четвірка, мені здається, була трійка, не пам'ятаю. А я так думаю, якби я взяла п'ятірку, то прямо, знаєте, намертво все фіксував цей лак. Єдине, що це, то дуже-дуже важко знімається оцей колпачок. Просто, я не знаю, таке зусилля потрібно, просто, щоб, знаєте, одною рукою точно, однією рукою не знімеш. Двома руками, ну так, потрібно постаратися. От, оце такий єдиний мінус, що дуже-дуже важко знімати ковпачок. А так поки що все подобається. Так, далі. На цьому тижні з'явилися в мене вітаміни біотин. Я зараз закінчую пити вітаміни від фармасі. Кальцій, магній, колаген. Вони мені подобаються, п'ю їх на ніч. Ну, а тепер от буду пропивати біотин. Ці вітаміни зазвичай я замовляла у подруги, вона замовляла на Айхербі, і або мені дарувала, або я в неї купувала їх. А тепер зателефонувала їй, говорю, нема тебе там біотину. Вона каже, та ні, поки що немає, я не роблю поки що замовлення. От, і тут вона мені присилає посилочку, там вона ще мені одні ліки висилала. От, і я дивлюся біотин. Здивувалася, кажу, де ж ти його взяла? Дуже приємно було і неочікувано. Вона каже, що зайшла в аптеку, вона живе за Києвом, на дачі вони живуть з чоловіком, ну, недалеко від Києва. І зайшла в такий
в такому невеличкому пригороді київському в аптеку, і там, каже, побачила оцей біотин. Ну, каже, по такій же ціні, як я інколи беру і на хюрбі. Тому вона купила і собі, мені купила, і от тепер я буду пропивати цей біотин, який теж колись вже не раз вживала, пропивала, і в принципі я бачила результат на волосі. Ну, як вам сказати, от п'єш, поки п'єш, то і ніби є результат. Ну і ще десь так за тиждень, за два після того, як я припиняла пити ці вітаміни, то бачила результат. Ну, а потім, звичайно ж, потрібно періодично це все по-новому пити. От, так що такі в мене будуть вітамінки. І в мене такі дві упаковки. Так, і які парфуми в мене на цьому тижні були? Взяла використання Angel і End Secret. Це туалетна водичка, аналог Angel і Demon парфуму славнозвісного. Це виробник Ділі з Білорусі. Давненько вже в мене цей парфум, і я його в основному використовую от на таку вже пізню весну або на ранню осінь. Інколи влітку теж використовую. Чудовий, стійкий, шлейфовий, дуже такий, як взривний, да, такий вибуховий аромат. Саме виробник, оцей виробник непогано скопіював аналог, і я з задоволенням використовую. Тут на колір він такий прозоро-рожевий, от такий цей аромат, і мені здається, і по нотах таке щось тут, не скажу, що легке, але таке, знаєте, як, можливо, якесь сітро або якийсь такий напій трішки ніби з бульбашками, от такий, ну, дуже-дуже насичений і приємний, і такий, знаєте, який, коли ми хочемо дуже пити, і от ми п'ємо цю воду, так от насичуємося цією вологою і насичуємося приємними такими моментами, так і цей аромат для мене, ну, такі в мене, таке відчуття подобається. З оригіналом я не знайома, не можу вам сказати, чи він схожий, наскільки відсотків схожий, але цей аромат мені подобається. І також дісталась один із своїх улюблених ароматів Вейвані, це лінійка Encanto, коралова магнолія. Він уже не випускається, не продається в каталогах Avon, дуже шкода. Ну, зазвичай, знаєте, як буває в мережевих компаніях, що дуже добре продається, що людям дуже подобається, то воно і зникає з продажу. Ну, будемо надіятися, що цей аромат колись з'явиться, можливо, в іншій упаковці, під іншою назвою, але нехай він з'являється, тому що він дуже-дуже приємний. Тут аромат магнолії, квіти, він доволі такий стійкий, шлейфовий, я його на собі дуже гарно і довго відчуваю, і він мені дуже-дуже подобається. От такий теж, якщо брати по моїх відчуттях, то точно такий, як упаковка. Такий яскравий, але не, знаєте, не такий, щоб є, як то кажуть, очі не виїдає, от колір, такий приємний, такий же і аромат, дуже-дуже квітковий, дуже приємний, і такий, знаєте, нікого не задушить, а навіть навпаки будете отримувати компліменти. І теж його використовую в основному вже таку на теплу, жарку погоду, дуже він підходить для офісу, на роботу в колектив, тому дуже подобається, і з нетерпінням будемо чекати повернення цього аромату в каталоги Avon. Надіємося, що так воно і буде. Я так точно чекатиму і надіятимуся.
Так що от таке в мене відео коротеньке, такі відгуки, такі, знаєте, попередні про те, чим зараз користуюся. Ну, а взагалі, то, знаєте, життя триває, робота, дім, підготування, підготовка до Великодня, хоча в цьому році багато я не буду готувати нічого такого, все так, знаєте, в міру, в міру. От, тому поки що отак, особливих новин немає, показати вам особливо нема чого. Ну, приготування до Великодня, знаєте, якось у всіх все однаково. Вихвалятися чимось я не буду, показувати дуже сильно теж можливості не маю, та і бажання. Проведіть цей день тихо, мирно, спокійно, в колі сім'ї. І бажаю вам тихих, мирних, спокійних вихідних і смачної Пасхи. До наступного відео, до наступних моїх включень. Здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.